Познайомитись з потенційними працедавцями, дізнатись про всі тонкощі різних професій, а також написання резюме, зможуть закарпатці вже наступного тижня. В місті пройде ярмарок вакансій 2023. На ринку існує ситуація така, що, ну так як і казав Василь Васильович, що оголошують, одні кажуть, що немає місця роботи, немає роботи, а інші навпаки кажуть, що значить, немає кому працювати. І от ми хочемо цих людей, цих кандидатів інтереси поєднати. На заході будуть представники компаній з усієї області. Державні заклади теж розкажуть про вільні вакантні місця. Шукати працівників прийдуть і релоковані підприємства. Наша компанія дійсно вимушена була переміститися зі східної частини України в західну. Так, дійсно, перед нами стоїть декілька викликів, які треба нам виконати. Це, по-перше, там розміщення самого виробництва. Воно розміщається не в самому місті Ужгород. І на фоні всіх цих викликів і запитань є одним із основних завдань для нас – це формування професійної команди високого рівня фахівців, які можуть працювати в сфері машинобудування. Крім того, розказати про себе зможуть і навчальні заклади краю. Організатори ярмарку планують також надати краянам і необхідну юридичну консультацію. Яка існує система, ну, скажімо, певного бронювання для працівників, бо це все дуже актуально. Чому люди, ну, десь особливо мужчини, не йдуть на роботу, бо питання, скажімо, призову, питання служби в армії. Ну, чесно, відверто говоримо, що десь люди бояться. І є порядок, який передбачає, що критично важливі підприємства можуть бронювати до 50% військовозобов'язаних підприємств, і тому ця процедура існує, ми хочемо її, скажімо, поширити, проінформувати. Роботодавців чекають консультації щодо отримання компенсації у разі працевлаштування певних категорій громадян. Фахівці розповідають, ярмарок вакансій в області не проводили вже 3 роки, а питання працевлаштування у краї нині дуже актуальне, як для жителів області, так і для ВПО. Офіційно зареєстрованих приблизно 148 тисяч є внутрішньопереміщених осіб. За неофіційними даними, даними мобільних операторів, це може бути більше 300 тисяч внутрішньопереміщених осіб, щоб знайшли прихисток саме в Закарпатті. Аби батьки могли спокійно ознайомитись із ринком вакансій, для дітей організатори підготували цікаві забави. Ну а відбудеться ярмарок вакансій 2023 уже 14 вересня в Ужгороді на набережній Незалежності.